Першість клубу «Тиса Спорт» у спортивно-оздоровчому комплексі «Аквасіті», що в Мукачеві, відбулися спортивні змагання. Захід зібрав майже сотню дітей. В основному у нас ці дітки з Мукачева, є декілька представників з Ужгорода. Це перші змагання з плавання в даному сезоні 2022. І це дуже приємно, що вони стартують у нас в Мукачеві. Це змагання клубного типу «Тиса Спорт» «Аквасіті». Юні спортсмени долали дистанції в 25 до 100 метрів. Дітки будуть змагатися за медалі, грамоти, а також будуть призи, цукерки, а декілька за перші міста будуть навіть грошові винагороджені. Щасливі діти, задоволені батьки та тренери, які хвилюються за своїх вихованців. Така атмосфера панувала у спортивному комплексі. У нас буде проводитись гран-при між дітками, ми розіграємо 10 тисяч гривень між ними. І, в принципі, готуємось до змагань круглий рік. Настрій чудовий. Ми раді, що ми от маємо таку змогу на такому прекрасному басейні, да, такі чудесні змагання провести. Це свято для дітей. Вдосконалити свої професійні навички, бути завжди в хорошому настрої та здоровим – це тільки частина того, що отримують діти від занять плаванням. Я ходжу десь 3 роки. Я тренуюся добре, в мене по змаганням дуже багато медалей. В мене сьогодні дуже добрий настрій, я брав участь в змаганнях десь 10 разів. Я займаюся плаванням 4 роки, в мене з плаванням все добре, я дуже добре тренуюся. Готувалася 2 тижні і ми дуже тщательно тренувалися, кожен день по 2-3 години. З настроєм тепер позитивно налаштована виграти. Тренуюсь я кожен день. Як завжди, змагання пройшли у веселій, дружній атмосфері. Всі учасники отримали купу позитивних емоцій і великий заряд енергії. Ми з ними їздимо на змагання кожен час, бачимо, як наші діти ростуть. По-перше, спорт – це життя, це здоров'я. Наші діти мають десь тренуватися і завдяки «Аквасіті» ми маємо цю можливість, маємо дуже хорошого тренера. Учасників спортивних змагань нагородили почесними грамотами, медалями, подарунками. Ну а переможець отримав головний приз – 10 тисяч гривень. Та попри це, юні спортсмени кажуть, головне не перемога, а участь. І сподіваються, що такі змагання у Мукачеві будуть традиційними.